Російська Федерація готує свідому провокацію для виправдання введення білоруських військ на територію України. За даними розвідки, поблизу білорусько-українського кордону знаходяться білоруські танки у кількості близько 300 штук. Колона ще не перетнула кордон і чекає на маршруті Пінськ-Іванове-Драгічин. Очікується, що в Росії планують створити усі можливості для провокацій, аби техніка перетнула кордон та розпочала наступ.